Останній дзвінок звучить сьогодні для 51 випускника школи номер 1. 11-класники схвильовані, але щасливі. Зараз буде вальс, тому ми молимося, щоб нас не потекла тушка, ми будемо чути останній дзвінок. Свято прощання зі школою готували самостійно, стиль одягу теж обирали на власний розсуд. Сьогодні випускниці двох паралельних класів у різних відтінках рожевого. Ми вирішили зробити так, якось в одному стилі, ми як одна сім'я, і щоб виглядати однаково. У цьому році випускники школи номер 1 вирішили відмовитися від традиції запускати у повітря кульки з побажаннями. Ми за екосистему, ми за Україну, за чисту Україну, без кульок, і щоб птахи не давилися нашими кульками, і все було добре. Так. Тож гроші, які збиралися витратити на кульки, віддали військовим батальйону «Арата». Останній дзвоник у школі вирішили прикрасити волошками. Ми відмовилися від незабудки, яка є також символом радянського свята, разом із шкільною формою з білими фартушками. Волошка є символом дівочої чистоти і також символом юнацької сили. Букети волошок із символічним дзвіночком і синьо-жовтою стрічкою випускникам дарують першокласники. Молодші учні спеціально для тих, хто покидає школу, танцювали і читали поезію. Прийшли подякувати за співпрацю і подаровані національні костюми учні школи номер 33, де навчаються діти з порушеннями слуху. Приймаємо участь в різних фестивалях, наприклад, фестивалі «Повірю в себе» серед дітей і інвалідів. Тому що є така фраза – творіть добро, а воно відгукнеться. Нині випускники дякують своїй школі і переконують, що спогади про навчання залишилися лише приємні. Все було цікаво, не знаю, клас був дружній, всі один одного там поважали, підтримували в тяжку минуту, знаєте, так все, не знаю, так все було справедливо в нас, ніхто нікого там не ображав. Попереду у нинішніх випускників навчання у вишах. Віримо, що все буде добре, відчуваємо велику подяку нашим вчителям, батькам. Сьогодні у Хмельницькому останні дзвоники лунали у 39 навчальних закладах. Зі школою попрощалися 1382 випускники. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.